У цивільному житті він лікар швидкої допомоги, батько, коханий чоловік. На фронті рятує захисників під вогнем ворожої артилерії. Військовий медик Ерік Глеба з Ужгорода за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну евакуював з поля бою майже 500 поранених побратимів. Його досягнення відзначили почесною відзнакою Ужгородської міської ради під час загальноміського віче на честь Дня міста. Коли є багато поранених, особисто я задумуюсь над тим, що, можливо, я щось не зумію. Можливо, я із командою, нас є 5-10 чоловік, а поранених, можливо, не виключно 100-200. На сьогоднішній день в екіпажі, в якому я їжджу, жоден військовослужбовець не загинув. Навіть у важкому стані, в критичному стані вони були врятовані. Ще я вдячний командуванню, що прийняло рішення наказом відрядити мене для удостоєння цієї відзнаки. І завтра вже потягом я повертаюся до своїх побратимів на запорізький напрямок. Маленький Максимко разом з мамою та бабусею теж крокує на сцену забирати нагороду свого тата. Хлопчик ще зовсім маленький, та знає, він син героя Віктора Синька. Воїн отримав нагороду почесний громадянин міста Ужгород, щоправда, посмертно. Віктор боронив суверенітет нашої держави з 2014 року. У перші дні повномасштабного вторгнення агресора вкотре відправився на фронт. Захищав Україну у складі спецпідрозділу швидкого реагування «Шквал». Мав у підпорядкуванні понад 60 людей. Трагічно загинув під Бахмутом 12 травня, але вічно житиме у пам'яті та серцях його близьких та друзів. 24 лютого, коли це все почалося, він мені сказав: «Ти ж розумієш, що я вдома сидіти не буду, аби це все гадство сюди до нас не прийшло». І він пішов відразу. Вони старалися і робили все можливе і неможливе, аби сюди війна до нас не прийшла. І тільки завдяки таким, як Вітя, як його хлопці з «Шквалу» і всі інші наші захисники, ми можемо тут бути в безпеці. За особливу мужність, патріотизм, самовідданість батьківщині та відвагу, проявлені під час бойових дій, рішенням кількох сесій міської ради присвоїли звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно 72 загиблим військовослужбовцям. Подячуємо мирним небом Україні над нашим Ужгородом. Саме завдяки їм ми сьогодні можемо згадувати історію нашого чудового міста Надуже, якому цими днями виповнюється 1130 років з найпершої весенної згадки. Місто, яке з 24 лютого 2022 року стало надійним прихистком для наших співвітчизників, які покинули свої домівки, рятуючись агресії Російської Федерації. Нагородили також лауреатів міської премії в галузі літератури і краєзнавства імені Петра Скунця. Завершили загальноміське віче молитвою за Україну у виконанні камерного хору «Кантус».